What is happiness for you? Ничего мы не сделаем. Это отдача суверенитета в любом случае. Даже не больше или меньше. И вот, и...
Конституція. Показуйте кадри президента, де він гарантує підписання угоди. Руда. Я живу в Харкові, це знову новина наболіло. Дружковка в Донбасі, ну так же хоче жити в Євросоюзі, Олександр. Ну як діти, за одного боку Москва, що просто не розпила. Ми всі грі, ресурсна база, нові бізнес-перспективи для Заходу та геополітичне протистояння двох монстрів. А політика фінансується за полісами в Київ. Предлагаємо просити Європу предоставить безвізовий режим для регіонів і комуністів, тобто оставить їх без віз, а з окончанням мультивіз також отказує. Ефект буде задовольнений. Проблема в Україні немає, в Україні немає, звісно, крім одностатевих шлюбів, а ми їх найбільше боїмося, мала виска. В Росії наші браття, а ЄС купівля. Миколай Луган. Це буде в разі непідписання. Іван Київ, знак запитання. Я прошу всіх приєднати. Це запитання і поставити. Ну, головно до Івана, як ви спочатку почули, пані Наталія, подумати, що буде в разі непідписання. Ви приїхали з Росії. Я приїхав зараз за Львова, я був у Львові. В початку протестів я первую ночь вышел с своими друзьями туда и посмотреть, как это все зарабатывается. Я сказать, вот то, что было в Львове в первую же ночь, вот сразу после появления новости, это и есть настоящий Европ. Вот именно так люди выходят. То есть они без чего-то показывают. То есть взяли это и вот такая вот Европа. Я хочу сказати, пояснити, що мало
що ми достатньо швидко могли наполягати, наполягати на нашому президенту, голові комітету. Ми вважаємо, що все ще від нас залежить, і сьогодні ще там думаємо про те, що Європейський Союз чекатиме до нас у п'ятницю. Ми хотіли сюди приїхати. Ми хотіли сюди приїхати.
тому що він вивів весь тимпатій регіонів з європейськими прапорами і він тримував за євроасоціацію. Тепер розводить руками. Чинче то відкривав на собі того, що в цій суді. Тепер розказує про збитки, бачите, великі підприємці. Це він мене воспитаний. Дальше буде про посев на рабочий міцелій. На посев рабочого міцелія. А сільгоспвиробники майже 300 мільйонів отримують.